У ніч на 5 серпня виникла масштабна пожежа в історичному центрі Тернополя. Горів 4-поверховий будинок на вулиці Сагайдачного, 1. Раніше тут знаходився офіс партії регіонів. Левову частку будівлі займали торговельні і комерційні приміщення та ресторан-піцерія. Докладніше – Ірина Ситай. Дим та вогонь в центрі міста помітили вчора після 22-ї години. На місце події прибули пожежники і рятувальники. Почалася евакуація людей. Коли ви помітили, що щось не так? Ну, чоловік вийшов, десь була пів 12-ї ночі, і тут іскри йшли, вже дим йшов такий хороший. От вони щось один раз затушили, потім воно далі розгорілося. От, а ми десь пів перша, ми вибіжали з хати. У нас вже в під'їзді був дим повністю. У нас одна кімната повністю залята, всі меблі повністю полетіли, ламінат вздувся, все. Напевно, батьки будемо ночувати, поки нам не включать, поки то все не висохне, бо тому що неможливо в хаті знаходитись. Я вертався додому без 15:11. Ми з сусідом з того двора, ми вже помітили, був їдкий дим був, дуже їдкий. Вибігли люди звідти, кричали, що пожежа. Викликали, відповідно, пожежників, вони ж тушили внизу. Вас евакуювали? Виходили, всіх жінців виводили, попереджували, щоб нікого не було, щоб лишали відкриті квартири. Ми просто необхідні документи, там необхідні речі взяли, перші необхідності. В результаті вщент згоріло 2 верхніх поверхи, повністю зруйновано дах будівлі. Орендарів ми мали, потім всі кабінети в нас були обладнані, от і до. У нас теж була продакшн-студія, і обладнання дуже багато, і ми мали громадські організації, що в нас дуже багато було техніки. Так що... Документи ви встигли? Які документи? Які документи? Добре, що встигли люди повійти. Богу дякувати, що хоч жертв немає. На щастя, ніхто не постраждав. Тепер на Сагайдачного працює комісія з надзвичайних ситуацій. Повідомлення поступило в 22 годині 44 хвилини, це було 4 серпня. Перший пожежний підрозділ прибув в 22 годині 50 хвилин. І, відповідно, провівши розвідку, було прийнято рішення про виклик додаткових сил, бо тому що пожежа набирала масштабу, будівля має таку специфіку дерев'яне перекриття і розповсюдження було дуже швидке. Одразу після початку цієї пожежі мешканцям навколишніх будинків припинили електро- та газопостачання. Ну і зараз є доручення міського голови щодо обстеження житлових умов мешканців прилегаючих квартир. Тут є 7 чи 8 квартир, які прилягають безпосередньо до тих стін. Можливо, прямого попадання води не було, але могло бути затікання. Відповідно, зараз комісія буде обстежувати. Якщо буде потреба допомоги, ми знову-таки будемо з кожним мешканцем приймати рішення, яким чином допомогти йому по покращенню умов проживання. Причини займання встановлюють.